Пробач, тетянку, але я маю взяти лікарняний. Батьки не беруть лікарняних. Батьки приймають Вікс. Вікс антигрип комплекс допомагає полегшити 6 симптомів застуди та грипу і звільнити дихальні шляхи, коли не можеш дозволити собі лікарняни. Вікс, і ти знову у ритмі життя. Для перемоги мені потрібна чиста голова. Тут немає місця сумнівам. Тут немає місця лупі. Новий Head & Shoulders долає лупу та жирність глибоко в порах і захищає від лупи до 72 годин. Я залишаюсь впевненим, тримаю свою команду ближче і знаю, якщо я керую тут, я можу керувати всюди. Будь вільним від лупи до 72 годин. Head & Shoulders. Ти пам'ятаєш, який скоро день? Ні. Який? Чорна п'ятниця? Розетка. Феєрична вечірка. І феєрична купа тарілок. Так я вже взяв велику пляшку. Навіщо, коли є фері? Вона має рацію. Фері убирається краще, ніж цей здоровий. Перевіримо. Тобі потрібно менше фері, аби краще відмити більше жирних тарілок порівняно з дешевшим засобом. Неймовірно. Фері. Феєрично, економічно. А для миття в посудомийній машині зустрічайте новий Фері Платинум Плюс. Нашу найкращу капсулу проти засохлого жиру. При болі у суглобах та м'язах мазь випросал В зі зміїною отрутою допомагає усунути біль. Випросал В – мудре рішення проти болю. Відтепер у новій упаковці. А твій бренд так може? Шампунь та кондиціонер Pantene можуть. Їхня кремова прові формула робить твоє волосся до 100% міцнішим. Побач різницю. Відчуй різницю. Pantene. Протестовано Швейцарським вітамінним інститутом. Коли у тебе кашель, ти думаєш лише про кашель. Сухий, вологий, набридливий. Але є екстратерм – таблетки проти різних видів кашлю. Екстратерм – чинить протизапальну та відхаркувальну дію. Екстратерм – екстра сила проти кашлю. Я упісялась від сміху. Буквально. Урологічні труси для жінок Tena Lady Pants забезпечують надійний захист і нейтралізують запах. Комфортні, як білизна, захищають, як Tena. Що ти в біса з собою зробила? Мені набридла ця сіра млявість. Я нарешті відчуваю себе людиною. Олідетрим вітамін D сприяє підтримці імунітету. Не всі презервативи однакові. Вибери ультратонкі. З додатковою змазкою. Або збільшеного розміру. Знайди свій ультратонкий Durex Invisible для максимальних відчуттів. Щоб бути впевненим, мені потрібна чиста голова. Новий Head & Shoulders долає лупу та жирність глибоко в порах і захищає від лупи до 72 годин. I think you're gonna wanna see this. Watch me now. Make it say ooh, make it say wow. Watch me now. You're gonna see what everybody's talking about. Купуйте зубні щітки Oral-B Aio з магнітною технологією Aio за суперціною тільки на сайті rosetta.com.ua. Що хочуть відчувати жінки під час місячних? Все тільки не прокладку. З Always Platinum це можливо. Створені, щоб звести до нуля протікання, запахи та зім'ятості. Always Platinum. Люблю, коли всього по два. Так, по два. І от буде чорна п'ятниця на промлю. Дрель і дрель. Чорну п'ятницю ціни горобчик-горобчик. Аби врятуватися від нудьги, деякі здатні на все. Та ще обов'язково запишуть свої подвиги на камеру. Адже як не поділитися своїми веселощами з усім світом? Дивись кумедні, безглузді, скажені та неповторні відеоприколи. Хі-та-ха! Сьогодні о 18:30 на телеканалі Zoom. Зіпелор. При болю в горлі. А це що? Чорна п'ятниця? На розет. По
Коли у тебе кашель, ти думаєш лише про кашель. Сухий, вологий, набридливий. Але є екстратерм – таблетки проти різних видів кашлю. Екстратерм – чинить протизапальну та відхаркувальну дію. Екстратерм – екстра сила проти кашлю. Що ти в біса собою зробила? Мені набридла ця сіра млявість. Я нарешті відчуваю себе людиною. Олідетрим вітамін Д сприяє підтримці імунітету. Ти пам'ятаєш, який скоро день? Ні. Який? Чорна п'ятниця? На розетка. Декасан – інгаляційний антисептик. Дитина підхопила вірус. Мама Віра має віру в Декасан. Інгаляційний Декасан потрапляє в легені, туди, де вірус. Декасан діє, мама Віра радіє. Декасан – інгаляційна протидія вірусам та бактеріям. Декасан – інгаляційний антисептик. Для здоров'я знайдеш все на сайті ліків АНЦ. Амізон – противірусний лікарський засіб, перевірений часом і наукою. Від Фармак. Може, до тебе? Шах. Можна, там мої відпочивають. Мами! Магнікор не забув! Магнікор – профілактика тромбоутворення та згущення крові. Що хочуть відчувати жінки під час місячних? Все тільки не прокладку. З Always Platinum це можливо. Створені, щоб звести до нуля протікання, запахи та зім'ятості. Always Platinum. Життя – це розмаїття яскравих моментів. Та найважливіше – з ким ви їх смакуєте. Президент. Понад 50 років з вами. Декасан – інгаляційний антисептик. Дитина підхопила вірус. Мама Віра має віру в Декасан. Інгаляційний Декасан потрапляє в легені, туди, де вірус. Декасан діє, мама Віра радіє. Декасан – інгаляційна протидія вірусам та бактеріям. Декасан – інгаляційний антисептик. Феєрична вечірка. І феєрична купа тарілок. Так я вже взяв велику пляшку. Навіщо, коли є фері? Вона має рацію. Фері убореться краще, ніж цей здоровий. Перевіримо. Тобі потрібно менше фері, аби краще відмити більше жирних тарілок порівняно з дешевшим засобом. Неймовірно. Фері – феєрично, економічно. А для миття в посудомийній машині зустрічайте новий Фері Платинум Плюс. Нашу найкращу капсулу проти засохлого жиру. Проблема циститу відома багатьом жінкам. У мене цистит. Цистон – це поєднання лікарських рослин як допоміжний засіб при циститі. Коли цистит, тоді цистон. Пробачте, тятку, але я маю взяти лікарняний. Батьки не беруть лікарняних. Батьки приймають ВІКС. ВІКС-антигрип-комплекс допомагає полегшити 6 симптомів застуди та грипу і звільнити дихальні шляхи, коли не можеш дозволити собі лікарняний. ВІКС. І ти знову у ритмі життя. Ти пам'ятаєш, який скоро день? Ні. Який? Чорна п'ятниця? На розетку. Коли у тебе кашель, ти думаєш лише про кашель. Сухий, вологий, набридливий. Але є екстратерм – таблетки проти різних видів кашлю. Екстратерм – чинить протизапальну та відхаркувальну дію. Екстратерм – екстра сила проти кашлю. I think you're gonna wanna see this. Watch me now, make it say ooh, make it say wow. Watch me now, you're gonna see what everybody's talking about. Купуйте зубні щітки Oral-B Aio з магнітною технологією Aio за суперціною тільки на сайті rosetta.com.ua. Амізон – противірусний лікарський засіб, перевірений часом і наукою. Від Фармак. Що ти в біса собою зробила? Мені набридла ця сіра млявість. Я нарешті відчуваю себе людиною. Олідетрим вітамін Д сприяє підтримці імунітету. Щоб бути впевненим, мені потрібна чиста голова. Новий Head & Shoulders долає лупу та жирність глибоко в порах і захищає від лупи до 72 годин. При болі у суглобах та м'язах мазь Випросал-В зі зміїною отрутою допомагає усунути біль. Випросал-В – мудре рішення проти болю. Відтепер у новій упаковці. Для здоров'я знайдеш все на сайті ліків АНЦ. Не всі презервативи однакові. Вибери ультратонкі з додатковою змазкою або збільшеного розміру. Знайди свій ультратонкий Durex Invisible для максимальних відчуттів. А твій бренд так може? Шампунь та кондиціонер Pantene можуть. Їхня кремова прові формула робить твоє волосся до 100% міцнішим.
Побач різницю. Відчуй різницю. Спантін. Протестовано швейцарським вітамінним інститутом. Якщо голова болить на погоду, Фармадол прийде на допомогу. Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет. Завзяті приколи, енергійний екшен і безліч екстриму. Кумедні диваки та незаперечні навдахи. Милі та чарівні брати наші менші. Кількість веселощів просто зашкалює. Дивись шоу, про яке можна сказати тільки «Хі-та-ха». Сьогодні о 18:30 на телеканалі «Зум». А це що? Чорна п'ятниця? На розетку.